рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак. Високі думки виливав у рядках, послання залишив на всі покоління. Завжди керувався чистим сумлінням. Життя і правда в його словах. Вітаю вас! І знову запрошую прогулятись тернопільськими вулицями, названими на честь відомих людей. Хтось із них у нашому місті бував, інші про нього навіть не чули. Хочете знати, хто ці люди і чому обрали саме їх? Ходімо! З півдня на північ від перехрестя вулиць В'ячеслава Чорновола та Миколи Коперніка у центрі Тернополя тягнеться тісна і тиха вулиця Івана Франка. Свою назву вона носить вже 65 років. Названа на честь нашого видатного прозаїка, поета, літературознавця, публіциста, журналіста, перекладача Івана Франка. І не випадково. Упродовж 1883-1911 років Іван Франко кілька разів бував у Тернополі. Чи то з відвідинами, чи проїздом. І безсумнівно мандрував цією вулицею, чи проходив повз неї. Щоправда, тоді вона мала назву «Стрілецька вища». Народжений у сім'ї селянина Коваля, Іван Франко сам про себе завжди говорив як про сина селянина – мужика. Натомість інші вважають його універсальним генієм. Обдарований та працьовитий, він став письменником, поетом, публіцистом, перекладачем, вченим, громадським та політичним діячем. Змалку виявляв феноменальні здібності, міг майже дослівно повторити товаришам годинну лекцію вчителям. Знав на пам'ять усього кобзаря і навіть домашні завдання з польської мови нерідко виконував у поетичній формі. В Дрогобицькій гімназії, а кожна гімназія давала дуже добре знання мов, він опанував мертві мови греку і латину, він оволодів польською мовою, він оволодів німецькою мовою. Тоді ж він уже почав читав по-російськи і перекладав з чеської мови. От, а власне докола тих мов, якими він читав, в загальному вважається, найбільше мов в українській літературі знала Леся Українка, Франко трошки менше. Леся Українка поза десяток, він в межах десятка. Свахою у шлюбі Івана Франка виступила Олена Пчілка, мати Лесі Українки. Саме вона шукала для молодого Івана свідому українську панночку. І знайшла. У травні 1886 року Франко одружився з Ольгою Хоружинською. Коли Франко приніс додому лавровий вінок, яким він був увінчаний, то дружина зачепила його в кухні, висушила. І так по одному листочку Франкова слава, звичайно метафорично, подавалася чи до зупи, чи до борщу, чи до ще чогось. Отака, власне, ніхто не робив собі з того патосу і не увінчував себе за життя. А ідея соборності земель цим шлюбом утвердилася і абсолютно свідомо. Ну, зрештою, можна багато говорити, але перша збірка і найпотужніша Франкова збірка «З вершин і низин» була присвячена таки дружині Ользі Хоружинській. Франкові діти працювали у полі на рівні дорослих селян. У листі до Івана Франка з-під гірок у серпні 1904 року його дружина повідомляла. Діти могли би похвалитись умінням і працею. Ганзя уміє жати і їхати верхи на коні, Петрусь навчився плавати, Андрусь і Тарас возять снопи, косять сіно від рання до вечора. Не менша гордість – творчий доробок Франка, а це принаймні 80 томів, бо чимало творів до його 50-томника не війшли. Франко зібрав колосальну бібліотеку за життя. Всі знаємо, що Франко жив, в принципі, в матеріальній скруті. Знаємо, що навіть збудувавши той будинок, залишився в страшних боргах. Але заповів дітям бібліотеку не втратити. І що характерно, якби продалася Франкова бібліотека, яку він збирав з часів Дрогобицьких, з дуже раннього віку, вони могли б заплатити те, чого вартувала хата, але все-таки прислухалися до батькової поради. На честь Івана Франка названо астероїд – Каменяр. У 1962 році місто Станіслав було перейменовано в Івано-Франківськ. Селище міського типу Янів – в Івано-Франкове. Його іменем названо вулиці у багатьох містах України та кількох населених пунктах Росії, Казахстану і Канади. У нашому місті йому зведено пам'ятник, відкрито дві пам'ятні дошки. Його ім'я носить гімназія та вулиця. На початку вулиці бачимо магазин з золотом. Напевне, в цьому є певний символ. Умовно кажучи, вулиця Івана Франка належить до Золотого фонду архітектурних та історичних місць Тернополя.
Її витоки у 17 столітті, коли тут формувалося так зване Збаразьке передмістя. Склалася ж вулиця, яку спочатку називали Стрілецькою, потім Стрілецькою вищою, в другій половині 19 століття. Її активна забудова кам'яними дво- і триповерховими спорудами почалася після прокладення залізниці у 1870 році і завершилася на початку наступного століття. На жаль, під час боїв у місті у березні-квітні 1944 року вулиця зазнала руйнувань і архітектурних втрат. Однак, порівняно з іншими вулицями ближче до центру, не вельми значних. Тут селилися вершки тернопільської громади. Лівий бік вулиці був забудований вілами окремих з них. Тут жив відомий тернопільський санітарний лікар Омелян Гладишовський, відомий тим, що обійшов на виборах в австрійський парламент у 1898 році Івана Франка. Він не сильно признавався до українства, а от його сини, два, і стали безпосередніми учасниками української боротьби 17-18 років, і один із них навіть помер від отриманих в боях ран. На вулиці збереглася вілла іншого лікаря Олександра Грабовського. До 1940 року вона належала його нащадкам. Будівлі майже 120 років, і вона єдина з таких споруд, що дійшли до нинішнього часу. Дійсно, це шедевр архітектури. Цікаво, що в післявоєнний радянський час до 1985 року тут без докорів сумління жили сім'ї перших секретарів обкому партії. Нині ж тут діє дитяча бібліотека, а торік відкрито новий музей міста – бібліотеку-музей літературний Тернопілля. Поряд, справа, раніше стояв будинок, він, правда, не зберігся, де жила Дар'я Віконська і її чоловік Микола Малецький. Це знакові постаті нашого міста. Ну, принаймні, Дар'я Віконська – це літераторка, перекладачка, єдина літераторка всеукраїнського масштабу, яка жила в Тернополі в 20-30 роки. Більше українські письменники тут таки не жили. Але цікаво, що вона жила у вікні, де бував не раз Іван Франко. А отже, вона знала безпосередньо з уст свого батька Владислава Федоровича про Франка, оскільки той дружив і переписувався, і допомагав Франку. Таким чином, цей факт дуже красномовно свідчить про те, що вулиця цілком справедливо, як, мабуть, жодна інша, названа іменем Івана Франка. На цьому ж боці вулиці в 1894 році постав будинок учительської бурси, тобто гуртожитку, де мешкали учні українці вчительської семінарії. Восени 1943 року, в час нацистської окупації, тут діяла українська гімназія. На вулиці Івана Франка найбільш пам'ятний для історії міста будинок, в якому нині після багатьох реорганізацій палац кіно. Він був зведений менш як за рік, у 1891-му. Зараз він мало нагадує свій первісний вигляд, бо ще у 70-ті роки минулого століття його було стилізовано під сучасність. До того це був будинок польського товариства «Сокіл». До 39-го року, а може і чуть далі, до післявоєнного періоду, це була головна, одна з головних музичних, сценічних площадок міста. Тут відбувалися найрізноманітніші заходи, і мистецькі, і громадсько-політичні. Тут виступали з громадою польської, прем'єр-міністри Польщі навіть, не кажучи про те, що історія цього будинку має такі дивовижні ракурси. В часи російської окупації 15-17 років тут була православна церква, бо в місті не було православної церкви, були католицькі костели і греко-католицькі церкви. І одним із тих, хто її відвідував, наприклад, був Дмитро Дорошенко, відомий історик. Тут виступала Соміла Крушельницька, Олександр Мішуга, Модес Менцинський, тобто світочі нашої оперної сцени. Восени 1939 року цьому приміщенні відкрився і діяв до початку німецько-радянської війни обласний театр імені Івана Франка, який очолював звісний режисер Панас Карабіневич. Нині на вулиці Франка тихо протікає життя, третину доби в нічний час проїзд автомобілями нею заборонений. Тернополяни переважно поспішають у заклади, що розташовані на її правому боці. Чи то район електромереж, чи то облтеплокомуненерго, чи обласне управління з фізкультури та спорту. Багато хто квапиться додому, навіть на Новий Світ. І фактично ніхто з них не здогадується, якою є душа цієї вулиці, які події в минулому на ній відбувалися, які відомі люди тут були. Завершення однієї вулиці дає початок іншій з власною назвою, історією та архітектурою. Про це пропоную поговорити вже у наступній програмі. До зустрічі!
Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.